Дані вже пам'яті нема в телефоні, що відключається. Давай, це приберу цю мисочку. Ну, купайся, купайся. Він то ще толком і води не бачив. Ну, виходить, в нього хорошо. І Гешка там. Ой, Боже мой, сило ти моє. Він криля розставляє, що тобі міста немає. Давай, іди, Ромашечка, іди. Ну, все. Вот така красота. Так водичка була тепленька, зараз же то вона вже прохладна. Ну все равно. Купайся, купайся. Полезно. А все, біжить як же без нього. То завжди він, а це тут ти що. Ой, ще й він там. Та він тебе крилом накриє і не видно буде тебе. Це ж так інтересно. Ромашечка, йди до них, іди, моя дівчинка, йди, йди, давай, купайся. Ой, він же так довго сохне, обмочиться. Іди, моя красотка. То по комп'ютері там птички співають. Хоча і Гоша учора співав. Ось так він може. Там копошилочки тут риється. Там усе є. Що ти намок? Ти вже так намок, що це взагалі. Хоч викручуй тебе, мальчик. Сушити треба чи що? Та не кричу я, не кричу. Ти бачиш, яка красота, ти бачиш? Тільки що в конфетах хазяйнував, зараз тепер вже у цвітах купається. І ромашечка хоче. Ой, ну йди вже, йди, дівчинка, йди. Йди, красотка. Йди, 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 да, йди, йди, йди. Молодець, мій мальчик, молодець, красавчик. Я вас люблю. Ну все, ну і тепер подивимося на тебе, і тепер подивимося на тебе. Яке ж ти чудо мокре. Ну, і хто це? Боже мой, хто це такий? Я, ну покажися, який ти після купання. Очері тепер ромашки. Молодці. Давай, ромашечка, тепер ти побрюхайся. Ну, на кого ти погожий, мати рідна? Ой-йо, Боже, Боже, Таня в шокі. І ти така будеш. Ну все, пока-пока, я вас люблю.